Про новий і, можливо, останній альбом Ліла Вейна «The Carter Five» фани вже почали складати легенди. І частіше за все платівка з'являлась у них виключно в образі міражу в пустелі. Відповідь на запитання «Чому?» певно знають усі, бо чи не весь шоу-бізнес говорить про лонгплей, меломани вже не можуть його дочекатись. А сам Вейн уперто продовжував грати на нервах і перших, і других, не розголошуючи подробиць прем'єри. Єдине, що знали зацікавлені, студійник має стати останнім у дискографії артиста, а от дата, коли прихильники матимуть його на руках, лишалась під великим питанням. Ситуацію спробував виправити репер Дрейк, який під час одного зі своїх концертів розказав, що на реліз варто чекати у травні. Та фани рано раділи, зрештою інформацію спростували. Зважаючи на ситуацію, що склалась, у меломанів почали з'являтись підозри, а чи побачить взагалі The Carter Five коли-небудь світ? Донедавна це питання лишалось відкритим, поки про себе не нагадав сам Ліл. Отже, розкриваємо карти виконавця. Студійник буде у другій половині цього року. Щоправда, коли саме, не ясно. Цю незручність зірка компенсує релізом першого синглу на підтримку поки безіменного проєкту. Отже, в мережі з'явився трек, який отримав назву «Believe Me». Над його створенням Вейн працював не сам, а за підтримки того ж Дрейка. Чи зніматиме Ліл на новинку кліп, поки не ясно. Лілі Аллен не менше за свого колегу Вейна любить полоскотати нерви фанів. Причому її думка змінюється кардинально і часто. То вона вирішує піти з шоу-бізнесу і зайнятися сім'єю, то активній співачці набридає сидіти вдома із дітьми, і вона вирішує повернутися на сцену. На щастя шанувальників, від останнього пункту вона все ж не відмовилась, і таким чином світ побачив її новий альбом «Jesus». Чим же пригостила Лілі своїх терплячих прихильників після п'ятирічної музичної перерви? До платівки увійшли 14 треків і ще 5 до делюкс-видання. Дехто із поціновувачів таланту Аллен навіть не встиг добігти до найближчої музичної крамниці, аби придбати диск, як співачка повідомила ще одну приємну звістку. Уявляється, вона вже приступила до запису послідовника лонгплея. І не просто приступила, він вже наполовину готовий. Тож має всі шанси побачити світ наприкінці поточного року, початку наступного. Утім, недовго музика грала, бо одночасно із новиною про четвертий альбом Лілі знову ж таки висловила сумніви щодо доцільності продовжувати своє сходження на музичний олімп. Вона заявила, що в будь-якому разі випустить диск, але не впевнена, чи приступить колись до роботи над його послідовником. Утім, фанам зарано опускати руки, Аллен, як завжди, може передумати. Тож засмучуватись із приводу звістки не варто.